Без мандаринів та олів'є не обходиться жодне новорічне свято. А щоб відійти від звичної подачі, ми вам сьогодні запропонуємо дуже цікаві салати і допоможе нам розібратися, як же їх приготувати та подати справжня кондитерка, майстриня своєї справи. І Оксана Ворона, ось вона є у нашій студії. Ви зможете нам розказати і показати, як же готуються ці страви. І бачимо, що олів'є та це що у вас? Шуба, так? Так. Салат оселедець під шубою. Під шубою. Є ці салати, звичайно, всі готують. Зараз, може, хтось нарізає швиденько, щоб встигнути до Нового року. Але олів'є готується класично, так? Класично. Я сьогодні представляю не класичний варіант в такій подачі. Інтерпретація така. І що саме головне, тут картопля замінена на авокадо. І ковбаса, яка вже всім приїлася, замінена на курку. Можна використати копчену курку, буде ще смачніше. Салати. Ми, звісно, що знаємо, що їх треба готувати трошки раніше, ніж саме свято, але не дуже пізно, тому що це такий продукт, який може зіпсуватися. І 20 хвилин достатньо для того, щоб салат стояв на столі, його з'їли, і решта, ну, краще в холодне місце поставити, так, аби не стояв надовше. Наприклад, олів'є можна нарізати з вечора, щоб воно вже в мисці стояло, а потім заправити майонезом чи йогуртом і вже подавати. Оселедець під шубою також зарання. Якщо це ось такі рулетики, то їх краще теж з вечора загортати, вони там загортаються в плівочку, і щоб воно форму прийняло, треба залишити на ніч. Треба залишати на ніч, все одно. Оксан, я зараз покажу ось цю красу ближче. Можливо, це дасть поштовх нашим глядачам, які зараз готують салати. Нехай вони зроблять таку подачу, або, можливо, придумають свою ще свої так. варіанти. Але ось Оксана пропонує зробити саме так. Дуже святково, дуже незвично, гарно. І ось і оселедець під шубою може таким бути, виглядати саме так. І в золотаві такі посипці, і може бути олів'є таким гарним. Ми повинні підготуватися, звичайно, але я думаю, що такі листя салату чи, наприклад, з капусти може бути багато в кого вдома. І ось так порційно кожному подати такий салатик, це взагалі буде просто незвично і дуже класно. Я тоді піднімаю це так. І показую вам ближче, щоб ви розуміли, як же треба його покласти і щоб він тримав форму, звичайно. Ось така мандаринка зверху. Так? Апельсин. Або апельсинка може бути. Це ж салат олів'є і мандарина, все разом, все ж зрозуміло, так? Новий рік. Можна ананасом замінити, також можна курку замінити ще креветками. Угу. І якщо креветка буде, наприклад, ціленька, то ми можемо прикрасити і креветкою. Так, буде дуже гарно. Трошки залишити місце для цибульки зеленої, там чи, наприклад, зелені, і покласти ще отут креветку, і вона теж додасть нам святкового настрою і прикрасить буденний стіл. Тому що салати ми часто готуємо, але на Новий рік з такою подачею він просто буде незвичний і дуже гарний. А чи готуєте ви спеціально листячко? Як саме ви його обробляєте, чи просто відрізали і поклали? Відрізали, трошки його промили, висушили серветками спеціальними, і все подаєте. Якщо у вас буде, наприклад, там не 4, не 6 чоловік, а більше, то краще якесь блюдо прикрасити цими листями і вже туди викладати побільше салату, бо порційно це буде вже складніше робити. Угу. Треба стільки капустин купляти. Так, якщо просто є зараз можливість в щось покласти їстівне, то це теж буде гарно. Або, наприклад, в корзиночку. Так? В корзиночках теж вишукано виглядають салати, так, незвично, і отак маленькими порціями це треба зробити. Але готуватися. Ну, а знаєте, як завжди на останній час, на останній день залишаємо, тому що ми всі зайняті, у нас купа справ. Усе треба встигнути зробити. Новий рік на носі, нарізаємо, будь-які салати складаємо і подаємо так, щоб було так смачно. Секрет рецепту вашого олів'є, Оксана, розкажіть. Ну,
Тут йдуть звичайні всі продукти, які ми кладемо: морква, картопля, зелений горошок. Ну, звичайно, картоплю замінили ми на авокадо. Можна там манго вже класти, і ковбасу, як я вже казала, ми замінили на курку. А солите, так, спочатку? Так, солимо. Тут що, майонез? Так, тут домашній майонез, але хто слідкує за фігурою, можна використовувати там греческий йогурт, наприклад, або сметану знежирену. Угу. Домашній майонез. Рецепт такого майонезу багато хто запитує, але складність приготування такого майонезу саме в тому, щоб щільно і дуже не рідкий, щоб він був, так, щоб щільно з'єдналися усі продукти. Олія, яйця, так, щоб все це здобуло таку форму, з якою ми можемо потім робити будь-які страви. Так, якщо ви хочете, щоб майонез був густіший, то кладете до майонезу тільки жовтки, білки не потрібно ложити. А якщо хочете, щоб він був більш такий, як сказати, соковитий, то тоді вже кладете ціле яйце. Угу. А змішуємо олію, так, збиваємо блендером. Олію, яйця, лимонний сік, спеції, гірчиця, і все збиваєте блендером. Гірчиця повинна бути не сухою. Так, звичайна гірчиця розведена. Хто там купляє, може вже в пакетиках готову. Угу, може бути просто готова, і тоді майонез буде яскравіший за смаком. Так, він дуже смачний, з магазинів не зрівняється. Так, значить, ми це все робимо. Якщо хочемо отримати більш дієтичний склад нашого салату, то заправляємо його йогуртом. І тоді теж буде дуже смачно. Ось такий варіант святковий, класний. Притримуємо і листочками капусти, і притримуємо нашу зелень, і тоді все буде триматися і рівненько буде покладене. Якщо немає у вас, наприклад, апельсинки, ну я думаю, всі приготувалися. Гранатом дуже гарно буде, яскраво, червоний колір. Так, можна і гранатом. Взагалі, на вашу фантазію не можна знайти рецептів, бо її, якщо багато, то прикрашайте усім, чим хочеться. Але головне, зробіть це, щоб салат не був буденним, щоб це було свято. А свято у наших стравах також повинно бути. Так, ось з цим олів'є ми розібралися. Є далі наступна страва. Це теж дуже смачний такий вишуканий варіант оселедця під шубою. І Оксана сьогодні показала, як це робиться. Ми бачимо, що тут є якісь хитрощі, і не всі, мабуть, господині знають, як це зробити. Надзвичайно гарно це виглядає. Дякую. Тут я знаю, що тут ви в рулетик скрутили і потім розрізали. А що ви тут зробили, я не знаю. А тут йде буряковий мус. Начинка кладеться та ж сама з картоплі, з моркви, з яйця, з оселедця. Кладеться всередину і зверху ще закривається мусом. І кладеться на чорний хлібець. І ще й чорний хліб там так. Десь є? Внизу. Так, він внизу. Ну, це справді треба скуштувати, тому що такої смакоти, мабуть, мало хто взагалі коли-небудь робив і не знає, що таке може бути. А зараз подача ось таких салатів може бути чи з буряком, чи з морквою, чи може бути взагалі така овочева. І це якщо люди дотримуються посту, наприклад, так. І можна зробити саме так. Але якщо ви хочете зробити класичний варіант оселедцю під шубою, то можна зробити і так. Але подача, ви ж бачите, яка вона гарна. І я дивлюся, що тут мало зверху, особливо, дуже мало майонезу. Майонез дуже такий густий, він не видно. Розмазується, так, його і не видно, але він там є. Угу. А посередині рибка складається. Так. А от як взагалі рулети ці робити? Ми розформовуємо все? Так, це можна на пергамент зложити, в кого є коврик для випічки, або все, що роли завертають з коврик бамбуку. Так. Викладається спершу буряк, потім морква викладається, картопля, яйце, цибулька трошки маринована, мілко порізана, і вже оселедець всередину кладеться, все завертається в плівку або в пергамент і на ніч, щоб воно
таку форму мало вже кругленьку. А обов'язково треба на ніч покласти, так? Або десь на 3 години в холодильник, щоб час воно просто... Час ще є, 3 години ще у вас є, треба все відварити. Якщо ви зараз нарізаєте, можете бігом переробити. Бігом треба зробити так, щоб це було так гарно. Закручуємо, загортаємо, маємо такий довгенький рулетик, так, щоб на всіх вистачило, звичайно, і нарізаємо порційно, і вийде отака краса. Зверху можна прикрасити, як Оксана це зробила, таким зеленим кропчиком. А з мусом, ну там взагалі, мені здається, що тут без спеціальної підготовки не справишся. Мус теж дуже просто робиться. Можу вам рецепт одразу сказати. 400 грамів буряка, замочити зарані 12 грамів желатину. Збивається буряк з столовою ложкою майонезу. Можна замінити на вершки, кому там майонез не дуже подобається. Взбивається, потім розтоплений желатин вже туди вливається. І все, і мус, і воно годину, і все буде готове. Він застигне. А так само закручуємо в рулетик? Ні, це в мене спеціальні форми. В кого форми нема, можна в креманки, можна в якісь, пам'ятаєте, рельєфні такі форми були для кексів. Угу. Можна туди їх зробити, в кого там силіконові форми, в кого желізні. Зробити і годину, і у вас вже буде такий цікавий варіант. І присипаємо золотом. Так, це золота присипка, це так, це як Оксана їстівне робить. Дуже гарно виглядає. І ми бачимо, що тримається, тримає форму. Кому ж неприємно буде на святковому столі побачити таку красу? Звичайно, оригінальний салат, можна його подати так, і внизу ще ж там хлібець. Тобто ми на низ складемо хлібець, так? Якщо це буде форма, якби верх дном ви будете робити, то спочатку мус викладається, потім начинка покривається мусом і зверху хлібець. А потім, коли ви достаєте з форми, то хлібець получається знизу, і таке як тістечко. А він не розмокає за цей час? Трошки розмокає, але це навіть смачніше, коли вилочкою розрізаєте, воно дуже легко. Оксан, ну от передам вам назад поставити цю красу. Бачимо, як це гарно виглядає на можемо столі. Розріз показати. Розріз, а давайте зробимо так, покажемо нам, як виглядає це. Тому що ми так розповідали, треба ж глянути, як воно всередині. Так. Угу. Так, ось як. Дуже гарно. І охайно, як рівнесенько. Я вам покажу зараз ближче, щоб ви мали можливість побачити, як це тут виглядає. Ось незвично, звичайно, що дуже гарно. Бачимо таку оболонку. І тут всерединці усе, як у звичайному салаті. Так, все як в звичайному салаті. Воно все змішується, так, і ми бачимо, що внизу отут трошечки є хліба. Ну, кому зрозуміло, але така дієтична буде добавка. Тобто, насправді, його не так багато, як би ми поклали, наприклад, на бутерброд. Так. Трошки менше, але тут так гармонійно підібрано все, достатня кількість. Більше буряка, звичайно, більше, тому що такий мус виходить. Але це того варто, тому що виглядає надзвичайно гарно. А, Оксан, знаєте, от після Нового року, всі ж стараються нічого не їсти до Нового року, наготували, все поставили, не їж на Новий рік, а після Нового року ще салати ті залишаються. Скільки ви часу тримаєте салати після Нового року? Ну, напевно, 2 дні в нас точно ще стоїть. На наступний день можуть гості завітати, вже є з чим пригощати. І самому дуже зручно прокинутись зранку після Нового року і поїсти, нічого не треба готувати, дуже класно. Це взагалі, от кажуть дієтологи, ні-ні, 20 хвилин все, викидайте. Ну, хто ж його буде викидати? Його може в холодильник, я не знаю, там поставити, нехай стоїть. Якщо все свіженьке, своїми руками приготовано, то нема чого боятися. Поки що не зіпсується. Якщо у вас нормальний холодильник, то буде триматися. Скільки страв готуєте? Скільки вже запланували на Новий рік? Завжди по-різному, від кількості гостей. Цього разу, напевно, будемо багато готувати. Це будуть і олів'є, і оселедець під шубою, може там мімоза, такі як традиційні.
А вже там далі будемо вигадувати. Оксана, ви спеціалізуєтесь і на кондитерстві також, у вас дуже багато різних виробів, вмієте прикрашати стіл, і у вас дуже гарна завжди подача. Чи це завжди так у вас на свята? Якщо є час, то це, звичайно, я там зарані готуюсь, десь, може, в інтернеті якісь ідеї шукаю. А якщо це от потрібно швидко, то вже це в звичайних там тарілках, по-багатому, по-українському. А вам як більше подобається, щоб це було побільше? Мені дуже подобається, коли я можу проявити фантазію, щось таке своє створити, незвичайне. Ну, якщо це на двох, от у когось зараз буде романтичний вечір, можливо, і така казкова ніч новорічна, у вас двоє, так? От що б запропонували зробити, приготувати? Японську страву, роли. На роли, так? Так. І щось до неї, там, якийсь напій, так? Так, якийсь, так. Ваш улюблений. Угу. І нічого більше. Ви вдвох і роли. От це вже рецепт майстрині, яка постійно займається кухнею, хоча б на Новий рік, на роли свято залишити. Роли також ми готували на Новий рік дуже часто. Угу. Також полюбляємо. Полюбляєте, так. Ну, без олів'є ж на Новий рік. Так, це олів'є, ніяк. Всі в нас люблять. Новий рік без олів'є – це не Новий рік. А чи запікаєте страви в духовці, там, можливо, качка? Переважно люди люблять щось велике таке запекти, одне, наприклад. Чи це може бути там трошки свинини в духовці, чи там куриця? Більше ми любимо курку, але такі порційні, як ніжки там замариновані, щоб не така ціла була, бо вона вже як розрізаєш, там десь більше спецій, десь менше м'яса, таке-таке. А якщо це вже ножки, то вони всі однакові, добре промариновані, смачні. Чоловік що більше любить? Як йому подобається? Олів'є любить. Плавлений сирок з часником також, це такий, можна сказати, теж традиційний в Україні, без нього. Так, чи плавлений, чи багато хто робить просто зі звичайного сиру голландського і теж натирають його на терці, туди можна додати чесничку, майонез. Яйця. І салат готовий. Чи ви без яєць? Як ви? З яйцями. З яйцями також. Так. Ага. Ну, це ж класика, як то кажуть, так? І в Україні у нас так вже якось прийнято, що декілька страв обов'язково повинно бути. Так, може, цього року, наприклад, я цей варіант буду подавати в профітролях, такі як заварні пірожні, але вони будуть з житнього хліба зроблені, з житньої пшениці. Самі готуєте? Так. І вже буду їх розрізати, а всередині начиняти таким салатиком з часником. А, ще варіант, рецепт вже є від Оксани. Тож готуйте, поки є ще сили до Нового року. Тому випікаються дуже швидко, 15 хвилин, і вони будуть готові. Угу. Ну, рецепти, я думаю, що ви якраз сьогодні вже сказали, проговорили, так, і в майбутньому люди зможуть теж за цими рецептами готувати, не лише на Новий рік. Можливо, хтось не встиг і не підготувався, не було стільки продуктів. Треба, щоб і продукти були розмежовані так, як вам потрібно, і щоб ви знали, скільки часу вам потрібно для приготування тої чи іншої страви. Я так думаю, що сподіваюся, що всі вже приготувалися, бо це такий казковий день, коли треба, щоб головне настрій був. Страви, навіть якщо вона одна, дві чи три, то це вже інший момент, на який треба звертати увагу. Головне – це настрій. І ті люди, які будуть поруч з вами, які будуть розділяти з вами оце свято. Оксана, наостанок хочеться почути від вас побажання для усіх нас, тому що новий рік, коли здійснюються усі заплановані і не заплановані, такі заповітні бажання, які ми колись-колись, можливо, собі замовляли. Казкового усім нового року. Вітаю всіх вашу передачу, вітаю дуже завжди. Рада сюди приїжджати, процвітання вашій передачі і вашому каналу. Телеглядачам бажаю прекрасного нового року, зустрічати його з тим, кого ви любите. О, які чудові привітання! Дякуємо дуже, Оксана. А ми вам теж бажаємо міцного здоров'я, це в першу чергу для усіх і для вас обов'язково, щоб ви мали сили, натхнення, бажання все робити, а щоб завжди все вчасно і добре складалося, щоб ви за що не беретесь, щоб завжди у вас був настрій. Дякую. Я знаю, що ви завжди така дівчина світла, яскрава, сонячна. І нехай щастить, нехай будете щасливими і сьогодні, і завжди, і щоб ваша родина завжди з вами була поруч. Не перемикайтесь, тому що ми зустрінемось за декілька хвилин.